Телеканал «Ікспорт» вітає вас, друзі, на матчі української хокейної ліги «Перематч» між Крижаними Вовками та Кременчуком. Тобто зараз така, можна сказати, чорна полоса для кременчужан, але я впевнений, сьогодні вони налаштувалися як треба. Все ж вже три поєдинки не перемагали, який щойно був кидок у нас від Михайла Бурнатова. Здається, в стійку шайба влучила. Закидання на п'ятак. І помиляється голкіпер. Передача, яка проходить. Кидок! І яка знову була змога для Вовків відкривати рахунок. Помилився Бояршину. Тим не менше, атака продовжиться. Давиденко скидає на Фроленка. Фроленко! Нечасто цей гравець демонструє свою індивідуальну майстерність. І тут закидають Вовки! Але бачимо, не зараховують. Від ноги шайба залітає. Не зараховують її судді. Бачимо, незадоволені Вовки. Вперед ідуть підопічні Миколи Сидорова. Овчинникова, як проводять всіх захисників. Кидок! І повстійку шайба пролітає. Непогано продемонстрував свої можливості форварда Олексій Овчинников. Завадив він швидко війти в зону кременчужанам, але все ж шайбу виборти не зміг. І яка тут зараз ситуація? Вихід сам на сам. Кидок! І рятує Глото власну команду. Чудова можливість була у Миколи Кисельова. Сам на сам він виходив, навіть два китки завдав у відстані прошити киту Глотова, але йому це не вдалося. Одразу ж після вкидання кидок, і тут добивання, і закидають шайбу. Закидають шайбу кременчужани, Владислав Бельський. Не зміг до цього, зміг зараз. 1-0, попереду підопічний Олександра Савицького. Гості попереду. Ось так от, друзі, у меншості Вовки вдало змогли відіграти, але тут, як бачимо, все ж не вдається їм. Але там нікого з партнерів по команді не було. І яка передача проходить на Овчинникова! Овчинников! Чудова можливість була у нього реалізувати вихід сам на сам, але Георгій Бояршинов у падінні рятує власну команду. Бачимо цей повтор. Комбінація, і Тютченко знімає з його гаку шайбу. А яка можливість була? Чудова комбінація. До їх зони. Бурнатов на Мікульчика. Мікульчик набирає швидкість. І останнього захисника не вдалося йому пройти. Все, от Толстушко це був. Тут як помиляються зараз кременчужани і реалізовують свою нагоду Вовки. 1-1. Михайло Бурнатов користується цією нагодою, цим подарунком і розстрілює з дуже близької відстані у верхній кут воріт ворота Георгія Бояршинова. 1-1. Третій період, друзі. 14 хвилин ще залишається зіграти командам. Заважають йому віддати передачу, та все ж шайбу він не втрачає. Зайцев. Небезпечно, гаряче на п'ятаку, Микити Глотова, добивання, і закидають кременчужани. 2-1, підопічний Олександра Савицького повертають собі перевагу в одну шайбу. Бачимо, у падінні закидає шайбу 13 номер Владислав Грицьких. І невдало розпоряджається шайбу Фроленко, в нікуди віддає передачу. І Олексій Ворона має можливість, так, реалізовує він свою можливість. І закидає третю шайбу для власної команди, ставить крапку у цьому поєдинку. 3-1 попереду Кременчук, і залишається зіграти лише хвилину. У меншості підопічні Олександра Савицького реалізовують свій шанс. Олексій Ворона впевнений. Запас робить для своєї команди наприкінці цього матчу. Ось бачимо цей епізод. У падінні там зміг Вадим Хришпенс віддати передачу на Олексія Ворона. І в підсумку кременчужани у дуже непростому поєдинку перемагають крижаних Вовків 3-1 на виїзді.